Тернопільські патрульні поліціянти нагадують водіям та пішоходам про дотримання правил дорожнього руху, адже статистика ДТП з початку 2023 року вражає. Від початку року, тобто за неповний місяць, в межах Тернопільської області сталося 123 дорожньо-транспортні пригоди. Серед них 26, на жаль, з потерпілими, в яких 30 людей травмувалося і 5 людей загинуло. До причин ДТП на Тернопільщині відноситься і невчасне перевзуття шин на зимовий період, наголошують патрульні. Ми не втомлюємося нагадувати водіям про те, що експлуатація транспортного засобу на зимових шинах більш ефективніша, і водій зможе своєчасно відреагувати на зміну дорожньої обстановки, вжити цих заходів для того, щоб уникнути ДТП. Літня шина, вона менш піддатливіша, в неї гірше сцеплення із проїжджою частиною в примінусових температурах повітря. Україні запропонували встановити відповідальність за їзду авто на літніх шинах у холодні пори року. У законопроєкті передбачається, що обов'язково з 1 листопада до 31 березня водії мають їздити в автівках на всесезонних або зимових шинах. За порушення цих правил передбачений штраф у розмірі 340 гривень. За опитуваннями на нашій офіційній сторінці у Facebook серед підписників підтримують нововведення 34% людей, а 53% голосують навіть за те, що штраф замалий. Самі водії переконані, що такий закон варто було прийняти давно. Пан Василь за кермом понад 20 років. Розповідає, що через невчасне перевзуття шин у нього траплялися аварійні ситуації, але, на щастя, без серйозних наслідків. Потрібно, звичайно. Ну, це, по-перше, безпека і водіїв, там, якщо і пасажири є, і пішоходів. Ну, потрібно по-любому випадку. Розглядають штраф такий, як 340 гривень. Як вважаєте, чи це замало, чи замало? Малий штраф. Штраф взагалі треба збільшувати. Ну, бо дуже багато порушень на дорозі. Я цілий день їжджу, дуже важко. Я думаю, що це небагато. Тому що зимова резина все ж таки має бути на зиму. Я думаю, правильно ставиться. Тому що зимою треба їздити на зимовій резині. Літом на літній резині. Пропонується штраф 340 гривень. Як вважаєте, це мало чи багато? Та так. Навіть не знаю. Та якраз нормально, я думаю. У Європі за відсутність зимової гуми штрафують та навіть можуть позбавити посвідчення. До прикладу, в Австрії водій, який у цю пору керує транспортним засобом без зимових коліс, ризикує отримати штраф у розмірі 60 євро. Якщо завдасть шкоди іншим учасникам дорожнього руху, то йому загрожує штраф до 5000 євро. Цьогоріч зима на Тернопільщині майже без снігу, більшість днів з плюсовою температурою. Але у поліції кажуть, у такий період їздити на літніх шинах все одно небезпечно. Не завжди наявність мінусової температури або снігопаду провокує утворення ожеледі на проїжджій частині. При різкій зміні температури повітря ожеледь утворюється з 4 до 9 години ранку, навіть за відсутності будь-яких опадів. Тому потрібно враховувати, що зимою температура повітря нестабільна. Вночі може бути мінус, вдень може бути плюс. Водії говорять, що перевзути авто – це заздалегідь безпека для себе на дорозі. І радять усім автолюбителям вчасно переходити на зимові шини.